повний. Критичний день. Сьогодні постарайтеся уникати обіцянок, клятв і непотрібних розмов. Не слід братися за ризиковані і неперевірені проекти, займатися купівлею або торгівлею нерухомістю. Уважно поставтеся до знайомих і друзів. Не виключена конфліктна ситуація, яка може мати непередбачувані наслідки. Тельці. Зірки попереджають про несподівані повороти в долі. Незважаючи на те, що настає період сприятливий для самореалізації та самовираження, фінансові успіхи і просування по службовій драбині будуть вкрай нестійкими. Не слід братися за ризиковані і неперевірені проекти. Близнюки. Зірки попереджають про несподівані повороти в долі. Не слід братися за ризиковані проекти та займатися купівлею або торгівлею. Однак нові пропозиції від колег по бізнесу не повинні залишатися без уваги. Особисте життя зажадає від вас сьогодні обережності і уваги. Можливо, цей день дозволить вам здійснити мрії щодо особи протилежної статі. Раки. Можливо, цей день дозволить вам здійснити найзаповітніші мрії щодо особи протилежної статі. А ось ділові зустрічі не принесуть бажаних результатів, тому, щоб не псувати собі настрою, краще перенести їх на понеділок. Не варто будувати великих планів, починати нові справи, краще зайнятися домашніми проблемами. Леви. Рішучість, здатність переконувати людей, передбачливість допоможуть послабити негативні тенденції дня. Сьогодні постарайтеся уникати обіцянок, непотрібних розмов і роботи з документами. Випробування, уготовані вам долею, легше переносити поруч з союзниками або довіреною особою. Діви. Уважно поставтеся до знайомих і друзів. Не виключена конфліктна ситуація, яка може мати непередбачувані наслідки. Зірки радять час від часу стримувати свої емоції. Холодний розум – кращий порадник у всіх кризових ситуаціях. Терези. День сприятливий для планування соціальних контактів або емоційних прихильностей. Правда, це не дуже схвалять ваші близькі, у відносинах з якими, можливо, назріває конфліктна ситуація. Сфера особистого життя характеризується вкрай суперечливими тенденціями. Скорпіони. Несприятливий день для ділових відносин. Постарайтеся не призначати на першу половину дня ділових зустрічей, вас чекають помилки в поведінці. Можливі різкі і раптові перепади настрою. Стрільці. Критичний день у сфері професійної діяльності і в особистих відносинах вірогідна нестабільність. Не проявляйте активності в комерційних справах. Козероги. Сьогодні слід уважно поставитися до нових знайомств. Не виключена конфліктна ситуація, яка може мати непередбачувані наслідки. Зірки радять час від часу стримувати свої амбіції. Водолії. День символізує духовні метання, спокуси плоті, ілюзорні надії. Нове знайомство або спілкування зі старими друзями може послужити причиною непорозумінь і втоми. Риби. Суперечливий день, зазначений роздвоєнням свідомості і почуттів. Внаслідок цього можливі різкі і раптові перепади в настрої, прорахунки, нереальне сприйняття дійсності. Особливо обережними повинні бути риби з надмірно чутливою нервовою системою. Це був астрологічний прогноз на 2 червня.